Замість старого приміщення – нове. На території Коломийської інфекційної лікарні розібрали стару будівлю. Зробити це мали ще давно, коли будували новий корпус медичного закладу. Що буде на місці цього приміщення, розповів генеральний директор комунального некомерційного підприємства Ігор Білоскурський. Коломийській інфекційній лікарні вже понад 80 років. Цей заклад – один із кращих в області. Умови для пацієнтів, лікарі-професіонали та сучасна апаратура. Про це неодноразово говорили і у владі, і пацієнти. Наразі медичний заклад складається з кількох корпусів. На території інфекційної лікарні є кілька приміщень. Деякі з них у вкрай поганому стані, тому адміністрація лікарні вирішила, їх треба розібрати. Ми стоїмо зараз на території Коломийської інфекційної лікарні біля знесеного другого ізолятора. Будівля цього другого ізолятора датується 1902 роком, була згадка про неї, що вона була побудована. Чому знесли цей ізолятор? Тому що фактично будівля за цей час прийшла в непридатність. І в 2005 році є заключення експертно-технічного центру, повністю обстежена будівля, що вона непридатна була для використання подальшому. І був отриманий дозвіл на знесення цієї будівлі в 2014 році сесією Коломийської міської ради. В зв'язку з тим, що був отриманий дозвіл на знесення цієї будівлі, значить, паралельно був отриманий дозвіл на побудову отого корпуса, що за цією будівлею, сучасного нового корпусу інфекційної лікарні, боксованого з типовими боксами, які йдуть від інфекційної лікарні. Старе приміщення вже повністю розібрали, уже скоро вивезуть сміття та залишки будівлі, землю вирівняють і облагородять цю територію.